На Першому міському розпочинається проєкт «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. Ви знаєте, друзі, сьогодні поговоримо на доволі цікаву тему, як мені здається. Говорити будемо сьогодні про війну в Україні очима західних журналістів. До чого прикута увага світових медіа. Поспілкуємось на цю тему з нашими гостями. До нас сьогодні завітала фіксер Олена Концевич та Клаус Стімедер, журналіст, який працює на виданні зі Сполучених Штатів Америки і Австрії і так далі. Ось вже понад 8 місяців триває повномасштабна війна в нашій країні. Тисячі вбитих, зруйновані міста, понівечені людські долі, багато горя і страждань. Усі трагічні події, що відбуваються в нашій країні ось вже стільки часу, перебувають під дуже пильною увагою журналістів, і тим більше західних журналістів, щоб там не говорили про те, що світ втомився від цієї війни. Не втомився. Багато хто з цих журналістів розповідає про звірства росіян в нашій країні і на нашій землі. І серед них, друзі, Клаус, журналіст, який висвітлює усі події, що відбуваються в нашій країні, про усю жорстокість для західних медіа. Клаус, я так розумію, ви приїхали до Одеси у березні, і звідси ви ведете репортажі про війну. Давайте спочатку про те, який був ваш досвід до того, як ви почали висвітлювати війну. So the question was, as soon as Sasha understands, you came here in March, and what you do is you write about the war in Ukraine, and he would like to ask you what was your experience, and probably we should start with something positive, because unfortunately the war is not that positive topic, we can tell. Шкода, що моя українська ще не досконала. I'm very sorry, my Ukrainian is not up to par. I'm afraid my Russian is not much better, but дуже дякую for having me. My experiences so far have been nothing but positive, especially here in Odessa. People have been incredibly kind, incredibly generous, considering there's a war going on in this country. So, yeah, overall, it's been nothing but positive experiences when it comes to the hospitality of Odessans. And what can I say? I mean, the situation is what it is, and I think the Ukrainian people deserve nothing but respect and admiration for the resilience and the courage they have shown so far. Олена. Я можу сказати, я перекладу те, що сказав Клаус, я можу сказати, що мій власний досвід як журналіста тут був винятково позитивним. Мені дуже пощастило, оскільки всі люди, з якими я стикнувся, відколи я приїхав в Одесу, були неймовірно доброзичливі і були неймовірно відкриті, що дивовижно, з огляду на те, що у нас війна, і з огляду на те, в яких обставинах ми живемо. Але на превеликий жаль, ми маємо те, що маємо, і я глибоко впевнений в тому, що всі українці без виключення заслуговують щонайменше на повагу і щонайбільше на захват через те, як вони поводяться. Так, безумовно, бо зараз уся країна як ніколи єдина і у своєму баченні того, що відбувається, і принаймні на захист України. Так чим займався Клаус до того, як почав висвітлювати теми, основні теми, за якими він працював перед тим, як він почав писати про події війни в нашій країні? What exactly did you do before you came here and before you began to write about the war in Ukraine? What were the topics of your... Well, in general, I've been a writer and a journalist for the past 25 plus years, and before I came here, I was actually doing a postgraduate study in the UK. I was in Oxford, England, doing a master's degree, and then
February 24th came around, and I just couldn't sit still anymore. I really, really wanted to come here because I'm one of the few journalists in Austria who were born and bred in Austria who have experience covering wars and civil conflicts. So I've done this kind of thing before. And I just wanted to come here really badly. And and I've been here since March. За останні 25 років Клаус був пишучим журналістом для різних ЗМІ. І, власне, безпосередньо перед тим, як приїхати сюди, він взагалі-то захищав магістерську роботу в Оксфорді, де він навчався на той момент, в Великобританії. Але тоді сталося те, що сталося 24 лютого, і він, як журналіст, який свого часу займався висвітленням досить багатьох військових конфліктів, воєнних конфліктів у світі, і писав про це, він просто не зміг залишатись осторонь. Відтак він приїхав сюди і залишився тут. Кажуть, що війни схожі, і вони майже однакові. Я особисто не можу з цим погодитися. Досвід висвітлення інших воєнних подій де був? Where were you? Because Sasha thinks that all the wars are different, because sometimes you can hear the opinion that all the wars are similar. What's your opinion, and exactly where were you? What kind of war conflicts did you write about before? So I think he's absolutely right. No war, no civil strife anywhere in the world is the same. The different countries, different histories, different people, different interests at play, different interests at work. I've covered the war in Afghanistan. I've covered partly the war in Iraq. I've been to Sierra Leone, a big conflict in the 90s. Couple of, oh my God, I would really have to go back and remember, but those are the big ones, I guess, that everyone is kind of aware of. So this conflict is something entirely new to me, because like most people in Europe, I personally never thought that this kind of war would be possible anymore in the 21st century. What is happening here apparently is that in Moscow there are a lot of people with 19th century mindsets. So до того, як Клаус приїхав сюди, він, зокрема, був в Афганістані, він був і писав про події в Ірані, так само в С'єра-Леоне в 90-х. Але, як і більшість мешканців Європи, як більшість європейців, він був абсолютно шокований тим, що він побачив тут, тому що він абсолютно погоджується. У 21 столітті. Абсолютно вірно. На європейському континенті, з тим, що всі війни різні, тому що йдеться про різні країни, абсолютно різну ментальність, про різних людей. Але те, що він побачив в Україні, це було настільки неочікувано і, знову ж таки, відрізнялося від всього решта, тому що побачити таке в 21 сторіччі було абсолютним шоком. Але, на превеликий жаль, деякі люди в Москві, зокрема, досі живуть в 19 сторіччі. Саме через це ми стикаємося з тим, з чим ми стикаємося. Так, безумовно. Якщо говорити, звісно, зрозуміло, що Одеса і Україна привітно вас зустріла на нашій землі, так? Все ж таки хотілося б дізнатись про негативний досвід, який ви отримали тут, в Україні. Чи був він, і якщо так, який він був? Okay, this is obvious that Ukrainians in Ukraine was very kind to you. But still, you probably had some negative experiences. And if yes, what exactly did you face? What are they? Well, I guess some of the negative experiences I had concern some Ukrainians seem to have a very strange perception of the foreign media. So what I found, to my surprise, admittedly, because it seems to be especially prevalent among people who are formally educated, that there seems to be this understanding that there is a thing like the media, the Western media. There is no such thing.
foreign media reporting on the war in Ukraine is incredibly diverse. The media organizations they work for, these colleagues work for, are incredibly diverse. So it came as a surprise to me that among some circles in this country, there is like the Western media, who is, of course, also serves as a punching bag once in a while. And this somewhat came to my surprise, that there is this notion of the Western media. Якщо говорити про досвід негативний, напевно, треба почати з того, що Клаус був досить здивований перцепцією українців, розумінням українців такого поняття, як медіа взагалі, і тим більше так зване західне медіа. Тому що воно дуже часто відрізняється від того, чим насправді медіа є і що репрезентують іноземні журналісти тут, особливо під час війни. Не існує певного поняття унікального медіа, оскільки абсолютно всі колеги, які приїздять сюди, презентують різні видання, презентують різні країни, презентують абсолютно різні типи медіа. Відповідно, в них абсолютно різний підхід до того, що вони роблять в Україні, різний підхід до висвітлення цих подій. І це мова йде про різні видання. Різні видання, так. Різні країни і різних журналістів, тому так. що ми не можемо виключати і людський фактор, можливо, ми до цього повернемося ще, але факт так. того, що це було дещо негативно сприйнято, власне, Клаусом, оскільки не існує такого поняття, як певні уніфіковані західні медіа, які начебто масово приїздять сюди, аби висвітлювати події і війну в Україні. If I might add something to that, I also have learned a lot about the history of the Ukrainian media since independence. So ever since learning about the intricacies of that, I am not that surprised anymore that some Ukrainians are very skeptical about the Western media, of Western media representatives. But then again, those critiques, and there are absolutely legitimate critiques, which I'm sure you're going to talk about, some of these critiques, at least sometimes when I read them, to me they appear more telling about Ukrainians themselves than about the real or perceived failures of the Western media. Власне, з того, що Клаус вже на сьогоднішній момент знає про Україну і про історію України, йому почасти зрозуміла така реакція українців на європейські медіа, які приїздять сюди, і на журналістів. Тому що, на превеликий жаль, так, все-таки часом є для цього об'єктивні причини. Проте досить часто, якщо ми говоримо про певну критику європейських журналістів, це може нам сказати досить багато навіть не про них, а про самих українців через те, що саме вони критикують і як вони це роблять. Добре, тоді давайте про стандарти журналістики. Чи змінила їх війна? Ну ось як, наприклад, писати про звірства росіян, про зґвалтованих жінок, дітей, чоловіків, про воєнні злочини і про геноцид, по суті, українського. Ось як про це? Де та червона межа щодо висвітлення ось цих трагічних подій? What about the journalist standards? Because you cannot easily write about the crimes of Russians here in Ukraine, about the raped not only women but the children, raped men, everything that. Where is that red line in between? How can you correctly write about things like that? And should it be correct, or you should use like all the sources you have to explain to the world what's going on here? Well, in principle, of course, you should use all the sources at your disposal. However they are structured, or you should always use any tool that's available in any situation if you want to do a proper job. So that's in general. I think what is the proper thing to do when you come to a country like Ukraine as a foreign journalist is to do your homework, quite frankly. Meaning you inform yourselves not just following by the recent news, but to read books, to read up on the history of the country and its people, to read
a ton of academic papers on the same topic, especially social scientific ones. And in my experience, no matter where I've worked around the world, this is the more you know, the more you really study, the closer you get to at least a basic understanding of what this country is about, what this conflict is about. And that lowers the chances of some of those sources that might be questionable to trick you or convince you that their side of the story is the only one worth telling. Власне, всі засоби хороші, коли йдеться про війну, безумовно. І не тільки коли будь-хто пише про війну або знімає про війну, але, в принципі, якщо ти хочеш робити свою роботу добре, то тут абсолютно допустимі всі засоби для цього. Тому так, тут немає жодних червоних меж між тим, що допущено і ні. Головне – донести світові правильну картину того, що відбувається тут. Але знову, коли ти приїздиш з-за кордону, дуже важливо робити, і Клаус називає це домашньою роботою. Під домашньою роботою він має на увазі читання книжок, інформацію, яку будь-який журналіст повинен, не тільки може, але й повинен здобувати про людей тут, про історію, про культуру, аби розуміти, де він знаходиться, і аби розуміти, чому сталося те, що сталося тут. Тому що по-іншому, якщо це буде не так, і якщо його знання будуть поверхневі, є великий ризик того, що чимало факторів змусить його висвітлювати події, власне, так, як це вигідно тим, хто замовляє, скажімо, цей матеріал. Тому бути обізнаним тут – це, напевно, та дуже тонка грань, через яку важливо не переходити. Як формується, тоді виникає питання, як формується запит на написання того чи іншого матеріалу? Він вигадує його сам, або перед ним редакція ставить певні завдання, що він має дати? Okay, the question was, does your newspaper or does your radio gives you the proper topic, or you find the material yourself? How does it go? See, that goes back to what we were talking about before, the extreme diversity and the very different situations that foreign journalists in Ukraine work in. I myself am in an incredibly comfortable position in that the media outlets I work for give me an incredible amount of leverage when it comes to choosing the stories I want to tell. So it happens very rarely that someone from the office in Vienna or LA or New York calls me and says, like, okay, this is exactly the story I want. That happens extremely rarely for me personally. Then again, there are other media outlets, other journalists for who that is the case. Again, I am very privileged in that regard, so I might be an exception to that rule. But this allows me to work differently. Якщо ми говоримо конкретно про досвід Клауса, то він дуже привілейований, тому що, повертаючись до того, про що ми вже згадували, знову ж таки, є різні медіа, є різні журналісти, відповідно, завдання в них різні. Він привілейований в тому сенсі, що він має абсолютну свободу в тому, що він пише. Йому цю свободу надають його працедавці, і дуже рідким буває випадок, коли йому телефонують з Відня, або з Лос-Анджелеса, або з Нью-Йорка, і кажуть, що от ми хочемо конкретно цю тему, щоб ти зробив її або висвітлив те чи інше. В інших випадках він має абсолютну свободу дій, тому він вибирає теми, які він хоче висвітлювати самостійно. І, як правило, це приймається. Але, на превеликий жаль, він, напевно, є винятком, тому що таких журналістів небагато. Як правило, вони мають досить чітке завдання. Тобто редакція дає завдання своєму журналістові, і він вже, виходячи з цього завдання, шукає інформацію. Абсолютно так. Коли Клаус говорив про усі засоби хороші, так? Добрі для отримання того чи іншого матеріалу. Давайте про це і поговоримо, тому що є, на мою особисту думку, певні червоні межі у цьому питанні. І про це ми поговоримо, друзі, за кілька хвилин, буквально через невелику перерву. Будьте поруч. Отже, триває гостро-соціальний проєкт «Червона межа». Друзі, нагадаю, сьогодні говоримо ми про війну в Україні очима західних журналістів. До чого прикута увага
світових ЗМІ. Спілкуюсь на цю тему з нашими гостями. У нас, нагадаю, сьогодні Оленою Концевич, фіксер, і Клаус Стімедер, журналіст, який пише для австрійських і американських медіа. Отже, давайте про межі можливого при наданні цієї чи іншої інформації. Як приклад, хочу навести, не пам'ятаю, яке видання, але таке гучне, вагоме видання, західне видання, опублікувало світлину трагедії маріупольської родини, де мати, дві доньки понівечені, без рук, без ніг, кожна у своєму жахливому стані. І після публікації цієї світлини на обкладинці дівчинка покінчила з собою. І ось я про таку межу подання інформації, розумієте? Або ось та світлина, яку знає абсолютно весь світ, коли маленький афроамериканець в Африці помирає від зневоднення, і поруч із ним сидить гриф і чекає на його смерть, аби його з'їсти. Ось я про ті стандарти висвітлення інформації, як подавати її, тим більше війна, аби не зашкодити тим, про кого йдеться. Sasha wants a little bit of scandal, so the question was... Кажу, що ти Я зрозумів, трошки про скандальні методи. Talking about the sources and the borders of the methods and of journalists being like correct enough, because as an example, Sasha was talking about the cover, one of big European magazines, a picture of Mariupol family, a mother and two daughters, terribly wounded with no legs, with no arms. And after it was published, one of the daughters killed herself because of that picture in the cover. So where is that red line, if it does exist? Can you do that? Okay, if you're a professional? I have to say I'm not familiar at all with that story. So was that a French magazine, a German magazine? Or, because I've never heard that one before. Obviously, it is extremely problematic to publish that kind of footage. It is an extremely fine line, because on the one hand, me and my colleagues are supposed to show what the Ukrainian people are going through and what this war does. This is a war that cannot be justified by any means. And we should never get tired of pointing out how unjustified it is and how cruel it is and how the people are suffering from this. And we should show it. На жаль, Клаус не чув ніколи про цю обкладинку, про яку ми зараз говоримо. Він не впевнений, чи це, що за тип медіа це був, щоб прокоментувати це. Але, власне, тут ми підходимо до досить сумнівного питання, оскільки, безперечно, його колеги і він сам навіть зобов'язані робити такі речі, публікувати такі матеріали, аби показати всьому світу, наскільки жахливою є російська агресія, наскільки жахливою є війна, і вона не має абсолютно жодного вибачення. З одного боку, це так. З іншого боку, це досить сумнівно, якщо йдеться про питання етики, тому що, безперечно, повинна бути досить вагома причина для того, щоб публікувати, власне, такий тип матеріалів. Це за згоди, наприклад, героїв матеріалу йдеться завжди, або ні? Even if you have the agreements of, let's say, for members of the family. See, that's the thing. I was just about to say, on the other side, there are, of course, perfectly legitimate ethical concerns when it comes to this. And especially when minors are involved. So that's another thing. Children are being held to another standard than adults, and that, at least in my mind, should be the case. But I would be extremely
cautious when it comes to judgment about these things. Are you allowed to do this or not? That was the question. I don't know the concrete circumstances. I don't know the concrete picture. I don't know the story behind it. So I cannot make any kind of judgment about this. I would have to take a real look at it and then make a judgment. Оскільки, на жаль, моє питання було, власне, все-таки так чи ні, коли йдеться про настільки скандальні і сильні, і впливові матеріали. Чи все-таки дозволено це етично чи ні? І, на превеликий жаль, Клаус не дав мені відповіді, оскільки він не знайомий з цією конкретною ситуацією, тому він не знає, все depends. Але з іншого боку, однозначно, якщо йдеться про жертв війни і тим більше про дітей, треба вмикати не просто гіперобережність з такими матеріалами, але і понад це навіть. If I may, I have a personal opinion on it if you want, which I think perfectly illustrates the dilemma we are facing here. And there is a historical analogy. People in the US only woke up to the horrors of the war in Vietnam when reporters showed them footage of dismembered bodies, of burning kids, horrible footage. Only then a good part of the American public woke up and said, okay, this is what's really going on there. On the downside, is it legitimate to publish these pictures, even though you have, I mean, I assume, Let me just translate. hopefully, I assume there was an agreement that they were allowed to publish these pictures. Власне, якщо йдеться про такі конкретні випадки, то з особистого досвіду Клауса, коли була війна у В'єтнамі, то в Сполучених Штатах Америки люди, яким здебільшого було не дуже цікаво, що там відбувається, вони реагували виключно на обкладинки і публікації з обгорілими тілами, з жертвами війни, тому що це було те, чого прагнуло суспільство. І це було, власне, те, на що можна було купити аудиторію і залучити увагу широких мас, власне, тільки таким чином. If I may just add one point, I think we're now, 9 months into the war. There is already a lot of talk in Western Europe and the US about war fatigue. There can be no war fatigue. Ukrainians are still getting attacked and slaughtered en masse. There is what you might even call an attempted genocide going on in this country. And nobody should get tired of it. And if it is necessary to publish that kind of footage, to shake people out of their, out of their indifference and say, look, this is what's going on and we have to pay attention, then it might be justified to publish some of these footage. Окей, ми зараз маємо вже 9 місяців війни, і з огляду на те, що відбувається у нас, іноді це навіть необхідно для того, щоб привернути цю необхідну увагу і для того, щоб витрусити людей буквально з їхньої індиферентності, з їхнього байдужжя, тому що досить часто люди, які не є в Україні, вони досить мало звертають уваги на те, що відбувається тут. А ми знаходимось тут, і ми щодня чуємо і бачимо те, що, власне, ми чуємо і бачимо. Тому немає такого поняття, як воєнна етика. І якщо це необхідно для того, щоб привернути цю увагу і здобути її, тоді нехай буде публіковано абсолютно все, що може бути опубліковано. Окей. Тоді давайте, знаєте про що? Ну, ось ви виконуєте свою роботу, пишучи про Україну, про війну в Україні, про долі людей, яких торкнулася війна, так? Тоді виникає питання, як іноземний журналіст отримує інформацію про Україну? Okay, the question is, if you're a foreigner, if you're a foreign journalist, and if you live here and you write about the war, how do you get the information? When, from, how? By talking to people a lot, by reading a lot, by writing and rewriting a lot. Then again, like I said before, I myself
am in a comparably comfortable position. I'm, I guess, what you could call an old school reporter. From what I understand, now that we live in a digital age, there's not that many of us left. But I can only tell you what I do. I talk a lot, I read a lot, I write a lot, I rewrite a lot, I double check, I triple check. And that sometimes that takes a lot more time. Some people, especially those who work for television, they don't have that luxury. And I understand them. They're also only doing their job. Окей, якщо говорити конкретно про Клауса, то знову ж таки він належить до так званих олдскульних журналістів, які просто спілкуються з людьми багато слухають, багато пишуть, переписують і таким чином дізнаються про всю інформацію, яка їм потрібна. Згрубше, якщо говорити, власне, про методи. Але він такий, можливо, знову ж таки, він згадував про це, він такий, можливо, один, і він в цьому привілейований. Тому що зазвичай іноземні журналісти стикаються з набагато більшим рядом проблем, отримуючи інформацію тут. А якщо говорити безпосередньо про назву нашої сьогоднішньої зустрічі, так, війна в Україні, так, і до чого прикута увага іноземних ЗМІ. Ми вже зрозуміли, що Клаус, він привілейований журналіст, він може сам собі обирати тему, яка була б цікава його читачам, так, або мешканців цієї чи іншої країни, для якої він пише. Тоді виникає два питання. До чого прикуто його особиста увага зараз, що стосується війни? Про що він хоче, про що він пише, на що він більше звертає увагу? І до чого прикута увага його колег з інших західних ЗМІ? Okay, two questions. The question one. If you're that kind of privileged journalist and you can allow yourself to write whatever you want and you can choose the topics, etc., what are the main topics for you? What's interesting here for you? And if you can judge, if you have that information, what's most interesting for your colleagues, the other ones, not only the old-fashioned like writing journalists, but the others, media, TV, all kinds of. To me personally, what is the most interesting to me is how, quote unquote, ordinary Ukrainians are doing in this, how they are coping with the situation. So I have done a good bit of frontline reporting in my life. And from what I have learned is that the knowledge and the insight you gain by literally lying in the trenches only goes so far. So when it comes to my personal interest and the stories I'm trying to tell, it concerns mostly about ordinary Ukrainians, what they feel, what they think, what's going on, how they are coping with a situation that is completely unimaginable to a Western audience. Особисто Клаусу цікаве життя звичайних українців, нормальних людей. Тому що він мав досвід репортажів з місць проведення воєнних дій, і він не стверджує, що це менш важливо, тому що, безперечно, журналісти часто ризикують життям, знаходячись там. Але все-таки неймовірним є те, наскільки українці можуть жити в умовах війни в сьогоденні. Тому це, напевно, найцікавіше, що можна собі уявити. Писати про те, що нагадує життя нормальних людей в неймовірно складних умовах війни кожного дня. To answer your second question, it's circle back to what we were talking about before. A television crew that comes here for 3 days and their job is to get footage from the latest attack on Mykolaiv, then that is their job. And it's a completely different thing, and which confirms my earlier point that there is no such thing as the media and there is no such thing as the Western media, because so many different things at play here. Відповідаючи, власне, на друге запитання, знову ж таки, залежить від медіа, і саме тому це підтверджує тезу Клауса про те, що не існує єдиних медіа європейських. Тому що інша справа, коли люди приїздять сюди на 3 дні,
їдуть в гарячу точку десь в Миколаєві або в Миколаївській області, роблять звідти репортаж і їдуть. Це абсолютно інше, їм потрібно абсолютно інше. Це різні речі, порівнювати їх неможливо. Але, знову ж таки, всі журналісти різні, тому неможливо казати про них як про щось одне, як єдиний організм. Ви працювали, Олена, фіксером з іноземними журналістами неодноразово. Давайте спочатку дуже коротко про те, хто такі фіксери і ваше враження від співпраці з іноземними журналістами. Хто такі фіксери? Це дуже хороше питання, тому що фіксери самі не знають, хто такі фіксери. Це досить, скажімо так, поширене зараз явище, хоча досі люди, виявляється, є іноземні журналісти, які не дуже уявляють, що існують такі люди, як фіксери. Фіксер – це людина, яка буквально лагодить. Fixer's gonna fix. Фіксери будуть лагодити. Це люди, які покликані, скажімо так, і це їхня ініціатива особиста, допомагати тим представникам іноземних ЗМІ, зокрема, які приїздять сюди висвітлювати війну в Україні. Це люди, які роблять безперечно абсолютно все, я не побоюсь цього слова, тому що немає чіткого регламенту, який вказував би, що повинні робити фіксери, що не повинні. Це люди, професія яких була вигадана з початком війни і які законом практично не захищені. Це люди, які зобов'язані робити все і навіть більше тільки під чесне слово, під свій особистий ризик і дуже часто, на превеликий жаль, ризиком власного життя. Вони знаходяться постійно із іноземними журналістами, які приїздять сюди, і тут вже залежить від вимог тих журналістів, які приїздять, що саме повинен виконувати фіксер. Зокрема, найчастіше те, що повинні робити фіксери, це переклад, тому що іноземці не спілкуються в більшості випадків ані українською, ані навіть російською тут. Переклад – це координування цих людей на місцевості, не лише в Одесі, але й в області. І це пошук контактів, тому що журналісти приїздять сюди робити матеріал з дуже різними людьми, і фіксер зобов'язаний знайомити їх з цими людьми. Він повинен шукати способи знайти їм людей, спікерів, як ми цих називаємо, які готові спілкуватися на абсолютно різні теми, що буває непросто. Плюс, в залежності від вимоги, фіксер повинен зустрічати, проважати, селити, готувати каву, міняти поламане обладнання, шукати водіїв, їздити на спецзавдання, не спати вночі, шукати зручні і дешеві пивбари. Абсолютно все, що ви можете собі уявити, так, це фіксер. Добре. Знаєте, і у вас, Олена, і у вас, Клаусе, надважлива місія на сьогоднішній день. Ваша всебічна підтримка тих журналістів іноземних, які висвітлюють події в Україні. А ваша, Клаус, це місія, це показати світові правду про те, що відбувається в Україні. We're honored because our mission, like yours and our mission is very important because you're writing about the war in Ukraine and I'm helping people like you to do that. So we are... Well, if I can't the role of fixers in this situation right now cannot possibly be overestimated. The vast majority of my colleagues who come here from abroad are completely dependent and at the mercy of people like Olena. They show... Okay. Yeah, thank you. Якщо говорити про фіксерів, то тут справді дуже складно переоцінити те, що роблять фіксери, оскільки дійсно без перебільшення всі журналісти, всі колеги Клауса, які приїздять в Україну, вони залежать буквально від милості таких людей, як ми. They're not only... I think what people have to understand is the fixers, they're not only speech interpreters, they're also cultural interpreters. They know their way around. They know how to deal with the military and with the territorial defense. They also know where to get decent beer and go to places where there are people who
not avoid places where there are people who want to take advantage of the fact that you have foreigner printed all over your forehead. So, yeah, I mean, their role is just invaluable. And I've heard a lot of bad stories about how some Western journalists behave towards them, treating them disrespectfully. I'm very sorry to hear that. But yeah, it cannot be pointed out enough, like just how valuable these people are. Ну, складно переоцінити дійсно роботу фіксерів, оскільки вони роблять абсолютно все для максимального комфорту журналістів тут. І, на превеликий жаль, є, звичайно, негативні досвіди, Клаус багато про це чув, але все-таки ці люди роблять все для того, щоб висвітлення війни в Україні в світі відбувалося як найкомфортніше. Дуже дякую вам. Знаєте, друзі, зрештою, хочемо ми цього чи ні, але ж все ж таки іноземні журналісти – це ті люди, які формують імідж, образ нашої країни, нас з вами, решті світу. І в тому числі тих країнах, які на сьогоднішній день підтримують нас військово, неабияк як. І серед цих журналістів Клаус Стімедер і Олена, яка підтримує таких журналістів, як Клаус. Я вам дуже дякую, що знайшли час прийти поспілкуватися на дуже важливу тему, по суті, про стандарти журналістики, західної, вітчизняної журналістики. І дуже дякую вам. Дуже дякую. Дуже дякую. Друзі, на цьому все. Це була «Червона межа». Моє ім'я Олександр Філяєв. Побачимось наступного тижня. Бережіть себе і тих, хто вас оточує. Бувайте.